я перепрошую, Валентина, зараз у нас є Олександр Громико, президент Української асоціації виробників електротехніки, член Української ради бізнесу. Доброго вечора. Доброго вечора. Олександре, дякуємо, що дочекалися. Тож, давайте будемо тепер і вашу фахову оцінку ініціативи президента, я так розумію, що уряду і, можливо, парламент підтримує про 8 тисяч. Наскільки, на вашу думку, це дійсно, як це, рятівний круг, да, який допоможе втриматися маленькому бізнесу, середньому? Смотрите, действительно, є такі підприємці, для яких 8 тисяч гривень – це дійсно гроші. И это дополнительная поддержка. Конечно, если бы это было бы освобождение еще от ЕСВ, это было бы существенно выше поддержка. Но надо очень хорошо разделять ФОПов. Да? Очень разные есть ФОПы совершенно. Да? Есть те, которые действительно малый бизнес. Это сфера услуг, которая больше всех пострадала. Да? А есть так называемые ФОПа-фермы. Это те, которые не то что не пострадали, а резко выросли в объемах. И это интернет-магазин, онлайн, сфера доставок и так далее, которые тоже, к сожалению, сидят на ФОПах. И мы это прекрасно понимаем, то есть это использование схем. Да? Если эти ФОПы, которые на самом деле используются для схем, тоже получат по 8 тысяч гривен, наверное, это будет не очень справедливо по отношению к тем другим, которые действительно настоящий малый бизнес. Поэтому, на мой взгляд, вот, у нас очень, очень хорошая есть выработанная стратегия помощи, там, например, через ЖКХ. Да? Это конкретная помощь адресная малообеспеченным семьям, с большим количеством детей, инвалидам и так далее. Вот. И здесь, по идее, должен быть подход примерно такой же, потому что тот бизнес, малый бизнес, который сегодня занят в сфере услуг, который действительно наибольше пострадал, да, конечно, ему необходимо, я бы, на мой взгляд, не предоставил не только по 8 тысяч гривен, я освободил бы от ЕСВ. Но те, которые связаны совсем с другой деятельностью, а, к сожалению, очень часто используется это именно в сфере создания сотен ФОПов крупными компаниями, да, то я думаю, что они не должны получать никакую помощь, налоговые хорошо они знают. Ви просто зараз об'єднали дві проблеми, я хочу зрозуміти. По-перше, ви сказали, що, ну, дійсно, тут питання рівності всіх в цій ситуації, це окремо, а от те питання, що багато хто залишається там в інтернеті і продає свою продукцію через засоби там інтернет, то вони там заробляють більше. Ви чекаєте, це з вашої думки, це, ну, звинувачення пролунало, бо ми розуміємо, що зараз увесь світ, враховуючи ситуацію, намагається шукати і на нього не розповсюджується. От Валентин Гладких мені зараз підказує, да? Ви хочете сказати, що це така штучно створена ситуація для того, щоб ті, хто знаходиться в інтернеті, заробляли кошти? Чи ті, у кого мають багато працівників, наймих ФОПів, їм вигідно отримати по 8 тисяч? Ну, тоді, що це за такий ФОП, який має багато працівників і його вдовольнить 8 тисяч? Ви знаєте, от цих самих ФОПів, як називають ФОП-фірми, коли у одного владельця є 100 ФОПів, які на которой повешен, так сказать, основной бизнес, и есть бизнес, который дает доход там миллиарды выше гривен, и это ФОПы, понимаете, то есть это сегодня огромная теневая экономика, мы все это хорошо знаем, они используют крупные компании, крупные владельцы, бенефициары этого бизнеса, да, в том числе онлайн, сети магазинов повесили на ФОПов, и их используют, и поэтому они даже смеются на эту помощь, потому что через них проходит, ну, условно сотни миллионов гривен в год, да, но при этом говорят, вот вам возьмите 8 тысяч гривен, еще и помощь от государства. То есть надо разделять, конечно же, зерна от плевел, как это называется, поэтому есть действительно настоящий малый бизнес, которому 8 тысяч гривен поддержки на самом деле мало, особенно в сфере услуг, в сфере общественного питания, который на выходных днях сильно пострадал. Им надо, по идее, большая поддержка, в том числе освобождение от ЕСВ. Их надо разделять, эти ФОПы. Слухайте, Олександре, я просто, ну, в кінці от вашу спічу хочу от ваше розуміння почути. Чи от ви механізм розумієте, яким чином ці гроші будуть розподілятися? Чи разово це, чи не, чи буде щомісяця? От ви розумієте, як бізнесовець, як ці гроші будуть розподілятися, чи ні? Ну, смотрите, на мой взгляд, это связано с тем, что сейчас под стенами на Банковой и Верховной Раде в забастовке происходит против кассовых аппаратов, и власть таким образом решила, ну, как мне кажется, может быть, я могу ошибаться,
вот, в общем-то, подкинуть, потому что и правда есть малый бизнес, который на самом деле пострадал и который действительно нужна большая помощь от государства. Но распределение этих денег пока очень непонятное, потому что если ты просто написал заявление, что тебе тяжело, ты получишь 8 тысяч гривен прямо на счет, ты скидываешь кредитную карточку, они максимально это упростили. Александр, бачите, Валентин просто тут заперечує буквально кожну вашу тезу. Давайте послухаємо, чому саме. Валентин, давай. Ну, перше, тут змішалися коні, люди, залпи тисячі орудій. Тут навіть не дві проблеми, тут якщо найменше три. Пункт перший – це те, що не всі ФОПи є однаковими. Ну і треба дійсно розрізняти різних ФОПів в залежності і від категорій, і від того, чи не є вони частиною цих ФОПа-ферм, як ви висловилися. Для того фахівці повинні сісти і напрацювати законопроект. А якщо фахівцю хабар принесуть? А якщо принесуть не хабар, а якщо небо впаде на землю, а якщо мертві повстануть, якщо. Розумієте? Якщо береться якась категорія, зразу з'являється корупція. Ну ні, ви просто з попереднього режиму залишили це уявлення, що без корупції нічого не функціонує. Я розумію, це профдеформація. Але все повернемося до реальності. Можна якось все-таки? Давайте до реальності. Я показую тендера на дорожньому будівництві, все якраз навпаки. Давайте щодо тендерів, то окрема історія інша. Просто давайте з ФОПами розберемо. Так, зафіксуйте про тендери, давайте. Перше, так, треба дійсно навести лад з такої форми організаційно-правової економічної діяльності, як фізична особа підприємець. ФОП. Тому що вона дійсно є частиною тих тіньових схем. Але треба розуміти, що не всі ФОПи є учасниками цих тіньових схем. Є ФОПи, які нормально працюють і, в принципі, не жирують, і навіть близько не підходять, і не створюють тих проблем, про які говорять. Вони просто займаються, по суті, самовиживанням і знімають з держави повністю цей соціальний тягар. Ще й податки платять. Це одна тема. Але треба розуміти, що ті, хто займається якраз цими фермами всіма, вони дуже не зацікавлені, щоб в тому наводили лад. Саме вони і виводять оцих ФОПів під Верховну Раду, бо вони не хочуть, розумієте, щоб навели лад. Але це предмет іншої дискусії. Другий момент. Коли ми говоримо про допомогу, допомога буде стосуватися лише тих ФОПів, які будуть закриті через ситуацію з карантином. Не збанкрутіють, не просто я втомився, я устав, я їду на Балі відпочивати, чи в Індонезію. Таким ніхто нічого платити не буде. Так зараз ніхто не їздить. Я не знаю. Я просто вам кажу, що це буде стосуватися лише тих, хто закриється через карантинні обмеження. А хто не приймати таке рішення? Хто закриється через карантинні обмеження? Так я вам поясню, чому це елементарно робиться. Тому що в карантинні обмеження чітко прописані категорії, які види діяльності заборонені. І якщо ви займаєтеся, у вас кведи є. Якщо ви не в курсі, я вам просто поясню. Є кведи, таке явище. Ні, так слухайте, я просто реально чоловік вражений, що я прийшов вам лекцію читати. Валентина, я вас прошу. У нас ще півіщави. Я розумію, що це все більше дурівка. Що базові якісь речі треба розуміти. Є кведи. Якщо ваш цей квед не відповідає жодним чином до карантину стосунку немає, я також є ФОПом. Але то, чим я займаюся, до карантину жодного стосунку немає. Вам 8 тисяч не дадуть. У мене є спокуса також. 8 штук собі дьорнуть, розумієте? Але мені їх ніхто не дасть. Це другий і третій момент, про що говорили. Про що також наш спікер говорив. Наскільки я знаю, у цьому законопроєкті також передбачається і зняття ЄСВ. Ну, тобто, це третя складова. Перша – це надання, ну, розрізання ФОПів. Друга – це надання допомоги тим, хто, власне кажучи, втрачає роботу, по суті, через карантинні обмеження. І третє – це податкові пільги. До речі, вони також існували з весни. Там тільки тоді було, обмежилося лише тим, хто на утриманні має дітей до 10 років. І вони отримували, бо у мене є знайома особиста, яка отримала. Так, це складна процедура. Тому це питання не треба все от в одне гамузом, знаєте, вкинули і вперед. І є ще один момент, про що Сергій сказав, просто він на цьому не акцентував. Я скажу просто, щоб людей було... Давайте вже скажіть і все. Нас дивляться люди, щоб вони розуміли, розумієте, в чому проблема полягає. Також оці от 8 тисяч видаються, зокрема, і для того, щоб роботодавці, ФОПи, є ті, які не мають робітників на мають. Так от їм ці 8 тисяч, зокрема, будуть даватися для того, щоб вони могли сплачувати єдиний соціальний внесок і не звільняти своїх найманих працівників. Тобто це, по суті, держава так би вона фінансувала безробітних через фонд соціальної
соціального страхування, а так, по суті, просто стимулює безпосередньо через роботодавця. Олександр, але треба дочекатися законопроекту. Все зрозуміло вам? Та... Секундочку, вам зрозуміло? Вам вже зрозуміло все з'ясно? Нарешті мені зрозуміло. Тобто я хочу запропонувати Валентини. Ну якщо б ви пояснювали від уряду або від Офісу Президента все так чітко і зрозуміло, то не було б навіть програми присвячено цьому. А я вам скажу, як вас здається це зробити зрозуміло? А я вам скажу, що це працювати не буде. Через 2 місяці ми про це обговоримо. Да? Ну добре, ви щось знаєте? Добре, тримайте інтригу. Я хочу додати інформацію. Давайте я додам зараз нашу глядача, послухаємо, що він скаже з цього приводу. Звідки ви телефонуєте, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Я звоню з міста Києва. І в мене питання про бюджет, який дірявий в нас виявляється, і від того є гроші, то нема. І задати Ігоря Уменського, який недавно звільнився з посади радника з економічних питань Офісу Президента. Він раніше розказував про скрутки, навіть тимчасова слідча комісія, вона довела, що ці скрутки є, і навіть гроші порнули з бюджет. А тепер звільнився і сказав про тендери, на яких гроші теж утікають, і чогось його звільнили, сказали, що він вживає алкоголь. А на його місце взяли Тимофія Малого, який курить марихуану, він сам казав, мабуть, це для Офісу Президента воно трошки ближче. Але я ще хочу сказати, що ваші... А в мене питання таке буде. Дивіться. Алло, можна дати питання? Так, слухаємо. От дивіться, я тепер хочу, ваші за понеділок в програмі по вечірі було сказано, що набирається замість того, щоб от адекватних людей ставити, які би бюджетно, набирається так званих порохоботів, які раніше працювали, їх так називали, зараз армія набирається, і вони повинні впарювати народу, що все робиться правильно, що все добре, знайдеться, як гвалтівник буде пояснювати, я достаю, що робив штанів, дублікатор безцельного груза. І в мене таке питання, скажіть, будь ласка, значить це цілеспрямована політика? Раз звільняються люди, які тямлять в економіці, і ставляться просто боти, які повинні впарювати те, що робиться зараз в країні. Чули вас, дякуємо. І, будь ласка, коли люди прийдуть до влади цієї? Дякуємо. Ну тоді я не буду, Валентин, вам ставити це питання, бо це буде конфлікт інтересів. Тож до вас лунало це таке звинувачення. Я, чесно кажучи, думаю, що це не Сергію. До мене якраз лунало. А до кого? Ну я просто не знаю, бо це просто абсурд. З приводу Ігоря Уменського. Ну, так. Я просто мав можливість поспілкуватися зі співробітниками Міністерства фінансів, і декілька людей мені підтвердили, що він на роботу ходив вгашений. І це була одна з причин. Це взагалі немає жодного стосунку до цих історій. Але це не має жодного стосунку до цього. Ті заяви, які він робив, вони не підтвердилися. Те, що він зараз намагається робити якісь там політичні заяви з приводу тендерів, з приводу скруток. Є тимчасова слідча комісія. Дійсно, вона дійшла висновку. Він зараз бере ці висновки так. І з ними ходить, роздає коментарі. Це абсолютно нормальна історія. Ну, вибачте. Так, про потім це є ж тема. Давайте, я зараз просто маю додати інформацію. Давайте поговоримо ще про це. Під час повного весняного карантину сьогодні фіксують найменшу мобільність населення України. Це значною мірою розриває ланцюг захворюваності на коронавірус. Проте уряд готується до будь-якого перебігу подій. Не відкидають і жорсткого локдауну, новорічні свята. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Давайте послухаємо. Ми готуємось до всіх можливих сценаріїв, зокрема і до можливого введення карантину на зимові свята. Наразі вся Україна в помаранчевій зоні і діє карантин вихідного дня. І це зважена альтернатива жорстким карантинним заходам і обмеженням. Остаточну ефективність та результат такої моделі ми зможемо оцінити на початку грудня, але вже зараз ми фіксуємо зменшення мобільності населення. За даними операторів мобільного зв'язку, така мобільність знизилась до найнижчого рівня з часу повного карантину весною. Менша мобільність людей означає зменшення вірогідності зараження, а відповідно розривається ланцюг захворюваності. Результатом всіх цих заходів має стати вихід на плато за кількістю захворілих на початок грудня. Організація State Watch оприлюднила перші підсумки перевірки витрат грошей на боротьбу проти COVID-19. Волинь отримала з бюджету 1,3 мільйона антиковідних гривень, з яких із порушенням законодавства медикам нарахували понад 820 тисяч доплат. І ще всупереч юридичним процедурам на 7 тисяч закупили масок і замовили послуг перевезення медиків. Запоріжжя стало на боротьбу проти епідемії майже 4 мільйони, із них із порушенням ужили 226 тисяч
тисяч гривень на маски. На Львівщину проти ковіду спрямували майже 91 мільйон, але понад 800 тисяч незаконно використали на медичне обладнання, ще понад 100 тисяч на засоби захисту. А от у столиці виявили порушення під час закупівлі масок на 77 тисяч і з доплат медикам на майже 140 тисяч гривень. А, чи є в нас Олександр? Ви є, так? Та, пане Олександр, бачите, от, ну, в принципі, знайшлося і пояснення, що не так все й було, так насправді жалілися представники міських громад, які говорили, що до них не дійшли гроші. Вони просто не знали, що дійшли, бо вони дійшли не по адресу, бачите, Олександр? Як ви от розцініте цю історію? Прямий ефір. Чи ви чули нас, пане Олександр? Так, я розумію, що пан Олександр нас не чує. Давайте якось виправимо цю технічну ситуацію. Тетяна, а можна це рахувати як взаємозалік? Ну, так цинічно зараз скажу. Тут всі претензії ж валяться на те, що ковід-фонд не так розрахували. А от бачите, наразі бачимо ситуацію і зворотню, що розрахували деяким регіонам, а вони не так використали. От взаємозалік. Ні, чесно кажучи, це якісь дикі трешти, що зараз почула. Чого це треш? Тому що знайшли, на що, скажімо так, переводити всі стрімки. Там мільйони. Вибачте, ви знаєте, тут говориться про мільйони, я вам говорила про мільярди. Угу. З ковід-фонду, які пішли так, на відкати, а не... А не на дороги. Ні, це, вибачте мене, це різні речі. Коли на одному тендері 5 мільярдів, і коли тут йдеться про мільйони. І знов таки, а хто повинен відповідати за те, що там оце от все відбувалося? Чому немає якоїсь лінії субординації, зрештою, між центральною моновладою і регіонами? Чи у нас губернатори з різних партій призначені? Чи як воно все відбувається? За що тут взагалі? Ну, губернатори це в Росії, у нас немає губернаторів. Губерні давно скасували, якщо вони в курсі. Більше того, голови обласних державних адміністрацій мають бути що, з однієї партії? Чи, може, голови обласних державних адміністрацій мають займатися політикою? Вибачте, все, часи трошки змінились. У нас немає КПРС. Вони дуже змінились. У нас узурпація влади повна. У нас немає КПРС. У нас одні зелені на всіх гілках влади. ДЦК призначала. Це правда, вибачте, ситуація змінилася? І тільки у Львові виграв Садовий. Не зелені. Ну, почекайте. Я не бачу нічого смішного, якщо в нас єдина вертикаль влади і отакий безпреділ коїться. Висувати, по-перше, вертикаль влади, вона всюди є єдиною. Виконавча влада, вона завжди працює як вертикаль. Інших взагалі моделей не передбачено. Передбачено розподіл влади і функціональний, і регіональний. Це інші теорії. Про безпреділ зараз поговоримо далі. Якісь інші країни, які не знають ситуацію в Україні. Олександра запитати фінальне запитання, ну от щоб красиво ми з вами розійшлися. Пане Олександр, чи вас чуєте? По-англійськи. Так. Ні, не треба по-англійськи. А скажіть, будь ласка, от щодо зауважень пана Шмигаля, якщо так і далі піде, ну, в принципі ж він сказав, що непогано пішло. Зараз порахують, що, в принципі, карантин вихідного дня врятує ситуацію і не треба буде вводити локдаун в новорічні свята. Як ви будете працювати, ну, враховуючи специфіку вашої компанії, вашого бізнесу? І взагалі, от як ви бачите, якщо введуть локдаун, і що тоді? Ну, смотрите, я владелец завода бытовой техники, да, который производит бытовую технику. И как ни странно, нам грех жаловаться. У нас рост продаж по сравнению с прошлым годом, потому что люди стали больше проводить время на кухнях, больше открывать холодильники и пользоваться печками, блендерами и прочей бытовой техникой. Поэтому у нас реально оказался рост даже продаж, поэтому нам точно не нужна помощь государства, потому что мы одни из тех, которые даже пошел на плюс, да, этот локдаун и вообще то, что люди сидят больше дома. Но как глава ассоциации производителей я могу сказать, что в нашей ассоциации есть и машиностроение, и те, которые экспортно ориентированы. Мы все понимаем, что пандемия захватила не только Украину, но и соседние страны и многие другие в мире. Поэтому, безусловно, падение продаж и безработица только увеличивается. И мы хорошо понимаем эту историю. Да, то, что сейчас говорит Шмыгаль по поводу выходного дня, это, безусловно, пострадал. И торговля, и опять же сфера всех услуг, ресторанное, заведение общепита. Вот, но я хочу сказать, что я не могу здесь его критиковать, потому что когда мы видим такие цифры по 12-13 тысяч человек в день,
Да, у меня среди друзей многие, кто заболели, есть, которые очень тяжело заболевшие, поэтому очень сложно в этой ситуации критиковать, что вот выходного дня. Я думаю, что это, наверное, необходимость. Очень... Но если мы говорим о помощи все-таки, да, потому что, безусловно, бизнес страдает, то, ну, во-первых, я хотел, наверное, удивить всех в студии, все-таки реально, к сожалению, упрощенная система стала очень распространенно использоваться для крупного бизнеса. Даже, скажу больше, что порядка 70% зарегистрированных ФОПов в Украине используется как раз крупным бизнесом. И этот ФОП, на самом деле, просто его шеф попросил стать ФОПом. И это конечно, и он, конечно, он улыбается, что ему еще за это дают 8 000 гривен, ему и так платят зарплату шефа за то, что через него идет обороты в 100 раз больше, чем положено по лимитам. Да? Но есть реальные вот эти 20-30% ФОПов, которые требуется помощь. И им помощь, конечно же, только 8 тысяч недостаточно для многих. Если снизить еще и ЕСВ, но для этого надо их разделить. Это очень важно для власти определить, who is who, как говорится, кто есть кто. Тот бизнес, который пострадал, нужна адресно и даже помощь еще больше. Ну и бачимо, спасибо, что в принципе, вот зі слів наших політиків, гроші є. Олександр Громийко, президент Української асоціації виробників електротехніки, член Української ради бізнесу.